Запорізькі підприємці вимагають внести зміни до методики, за якою здійснюється нарахування за тепло. Переглянути її Верховна Рада має до 18 вересня, розповів Суспільному підприємець Василь Муц. Ми вважаємо, що треба прибрати таку норму, як донарахування до мінімальної частки. Треба ті, хто протягом 20 років робив утеплення, ставив лічильники, економив, вкладував гроші в це, вони їх повинні їм повернутися. Ми пропонували варіант ввести нову категорію – порушники. Нікому не дозволено міняти кількість батарей. І це називається теплове навантаження нормативне, яке встановлено. У нас же при всіх ремонтах всі ставлять так, щоб не було холодно, а регулюють цю температуру форточкою. Під час зустрічі підприємців із представниками міської ради оголосили склад робочої комісії, яка буде обстежувати підвальні приміщення будівель на наявність транзитних трубопроводів. У її складі 5 людей, зокрема співробітники профільних департаментів, концерну міські теплові мережі, керуючих компаній та представників ОСББ, каже Василь Муц. Є там трубопроводи транзитні чи немає, і були, чи не були там колись батареї опалення. Орган місцевого самоврядування, він вже на основі цього обстеження повинен прийняти рішення. Тому що по всій Україні є транзитні приміщення, в методиці вони є, а у нас в місті Запоріжжя ні одного приміщення немає, як вважає концерн МТМ. Нагадаємо, цьогоріч у січні запорізькі підприємці звернулись до концерну міські теплові мережі та секретаря міськради Анатолія Куртєва із проханням переглянути методику нарахування за теплопостачання, запроваджену у листопаді 2021 року. А в серпні, після мітингу підприємців, Анатолій Куртєв повідомив, що створять комісію, яка буде вирішувати це питання.